Астрід Ліндгрен Малий і Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА дев'ята. Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Карлсон найкраще жартує в Темряві. Крізь шпару для листів Просунулася довга дротина. Її не видно було, бо в сінях стояла непроглядна темрява. Але почулося неприємне шарудіння і скрип. А вже ж то були вони, Філе й руле. Малий і Карлсон позалазили під круглий стіл у передпокої і чекали на злодіїв. Вони сиділи так уже майже годину. Малий навіть був задрімав, але він миттю прокинувся, коли в шпарі зашуркотіло. Ох, вони все-таки прийшли. Малому сон як рукою зняло. Він так боявся, що в нього аж мороз ішов поза спиною. Зате в темряві чутно було вдоволене Карлсонове моркотіння. Гей, гей. шепотів він. Гей, гей. Чи ти ба, як легко можна відімкнути замок простою дротиною? Ось обережно відчинилися двері, і хтось зайшов був уже в сінях. Малий затамував подих. Справді приємно. Почувся шепіт, тоді обережна хода, а далі хрюкіт. Та ще який грюкіт і два приглушені зойки. Тоді Карлсон блимнув з-під столу ліхтариком і відразу ж погасив його. Але поки він світив, пучок проміння падав на страшну смертельну мумію, що стояла притулена до стіни, і жахливо щирила з дядьковими Юліусовими зубами. І знову від пастки на злодії почулися зойки. Трохи голосніші, ніж перше. Далі все відбувалося впереміж. Малий не міг би навіть сказати, що за чим. Він чув, як відчинялися двері, то прибігли дядько Юліус і пан Нацап, Чув, як хтось швидко протопотів сіньми і зашорхотіла матінка, коли Карлсон потяг її до себе за ремінець Бімбо, причеплений їй до шиї. Чув він також, як пан Нацап кілька разів натискала на вимикач, щоб засвітити. Але Карлсон повикручував усі запобіжники в лічильнику на кухні, адже найкраще жартувати в темряві, сказав він. Тому пан нацап і дядько Юліус розгублено стояли, як сліпі, і не могли засвітити. Ото страшний грім, сказала пан нацап. Я клуснув, га? Не дивно, що вони вимкнули електрику. А то справді був грім? запитав дядько Юліус. Бо я думав, що то щось зовсім інше. Та панна цап запевнила, що завжди впізнає грім, як його почує. Бо що б то могло бути? Е, я думаю, що то, мабуть, якісь нові таємничі прибульці з казкового світу призначили собі тут побачення, відповів дядько Юліус. Власне, він сказав шаємничі пшебульчі, бо страшенно шепелявив, це тому, що він не надів своїх зубів, здогадався малий, але відразу ж забув про це, бо не мав часу думати про щось інше. Крім філле й руле. Де вони ділися? Може, втекли? Наче не чутно було, щоб за ними клацнули двері. Отже вони десь тут, у темних сінях, причаїлися, мабуть, за одягом на вішалці. Ох, як страшно, малий присунувся ще ближче до Карлсона. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів той. Скоро вони знову будуть тут. Еге ж, як не одне, то інше, нарікав дядько Юліус. У цьому домі ніколи не поспиш спокійно. Нарешті вони вернулися кожне до своєї кімнати, і знов запала тиша. Карлсон і малий чекали далі під столом. Малому здавалося, що вони сидять там уже цілу вічність. Знов стало чути гарр пі-пі-пі і гарраш. Звичайно, слабеньке, приглушене, але все-таки воно ясно свідчило, що дядько Юліус і пан Нацап уже поснули. І тоді філей руле справді тихенько заворушилися. Вони ступали обережно, а перед пасткою спинилися. Чутно було їхній віддих у темряві. Як страшно. Ось вони блиснули своїми ліхтариками. О, то вони також мають ліхтарики, і заходилися освітлювати передпокій. Малий зашмурився, ніби такий спосіб міг стати невидиміший. На щастя, скатертина звисала дуже низько, але все ж таки філей руле. Могли поткнутися й сюди, де сиділи він, Карлсон і матінка. Малий зажмурився і затамував віддих і почув, як Філе й руле коло самого столу зашепотіли один на одного. Ти також бачив привида? запитав Філе. Ще пак, відповів руле. Стояв тут коло стіни, а тепер зник. «І Я вже давно переконався, що в цій квартирі на цілий Стокгольм найбільше привидів, сказав Філе. Бррр, Ушиваємося звідси. Та Філена збирався вшиватися. Ні за що в світі. Затям собі, що за десять тисяч я витримую кілька десятків привидів. Він тихенько підняв стільці з пасткою і відставив їх у бік. Нехай краще не заважають, як доведеться тікати звідси. Які ж тут, мабуть, живуть шибеники, що знайшли собі розвагу перечіпляти мотузкою гостей, сердито бурмотів він. Я полетів сторч головою. от то буде синець під оком, проклятущі розбишаки. Він знову вімкнув ліхтарика і освітив усі закутки. Подивимось, куди які двері ведуть і звідки почнемо шукати. Світло блимало то тут, то там, і щоразу, коли воно зупинялося біля столу, малий заплющував очі, зіщулювався, як тільки міг, і розпачливо підкорчував ноги. Вони здавалися йому неймовірно довгими і не вміщалися під столом, весь час висувалися якраз стільки, щоб філе й руле могли їх побачити. До всього малий помітив, що Карлсон знову вовтузиться з матінкою. Світло саме згасло, запала темрява, але малий усе ж таки розглядів, як Карлсон висунув матінку з-під скатертини і перехилив спиною до столу. І як Філе ще раз блимнув ліхтариком, світло трапило просто у моторошно вишкірені зуби. Знов почулися два приглушені зойки, а тоді швидкий тупіт в напрямку сіний. Тепер Карлсон заворушився. Ходімо. шепнув він малому у саме вухо. Тоді, тягнучи за собою матінку на собачому ремінці, жваво, наче їжак, подріботів рачки до кімнати малого. Малий і собі порочкував за ним. Які невчені люди, сказав Карлсон, зачиняючи двері, щоб уто не відрізнити привида від мумії. Це ж так просто. Він обережно прочинив двері і прислухався до темряви в передпокої. Малий і собі слухав, сподіваючись, що за Філай руле клац на замок у сінишних дверях. Та дарма вони не втекли, бо чутно було віддалік їхню тиху розмову. Не забувай про десять тисяч крон, сказав Філе. І знай, що я не дам себе залякати жодному привидові. Минула якась хвилина. Карлсон і далі прислухався. Тепер вони в Юлія люби казки», – сказав нарешті він. Гей, гей, треба трошки попоратись. Він зняв з матінки рамінця і обережно поклав її в ліжко. Гей гоп, матінко, аж тепер ти нарешті поспиш, сказав Карлсон, вкриваючи її та підтикуючи, як мати підтикує дитину. Тоді поманив до себе малого. Глянь, правда ж вона золотко!» – сказав він, присвічуючи на мумію ліхтариком. Малий стригнувся. Матінка, хоч кого могла перелякати до смерті чорними витріщеними очима, що втупились у стелю, і моторошною посмішкою. Проте Карлсон задоволено поплескав її, тоді натягнув їй простирадло й ковдру аж на голову. Потім узяв ще й покривало, що його панна цап згорнула й поклала на стілець, як приходила віддати малому на добраніч, і старанно розстелив зверху. Мабуть, щоб матінка не змерзла, хихочучи, подумав малий. Тепер матінки не видно було, тільки вимальовувався під покривалом невеликий довгастий горбик. Гей гоп, малий, сказав Карлсон. Тепер я вважаю, і тобі треба трохи поспати. «Де?» занепокоївся малий, бо ні за що не хотів спати поряд з матінкою. Як же я ляжу на ліжко, коли там. «А вже ж, зате ляжеш під ліжко, відповів Карлсон і спритно, мов їжак порочкував під ліжко. Малий собі чимдуж поліз за ним. Зараз ти почуєш типове хропіння шпигунів, сказав Карлсон. А шпигуни хрупуть якось особливо? вражено запитав малий. «А вже ж...» Вони хрупуть так підступно й небезпечно, що можна збожеволіти. Ось як ех, ех. Шпигунське хропіння грізно гуло, здіймалося вгору, спадало вниз, переходило в мурмутіння. Воно справді здавалося підступним і небезпечним, до того ж було дуже голосне. Малий захвилювався. Тихо, бо прийдуть філай руле. «Еш, саме на це й треба шпигунського хропіння. Пояснив Карлсон, тієї миті малий почув, як хтось узявся за клямку. Двері прочинилися, просмикнулося світло, а за ним навшпинки зайшли філе й руле. Карлсон і далі хропів й небезпечно, і малий у розпачі замружив очі, хоч, властиво, міг не замружувати, бо його не видно було. Укривало звисало до самої підлоги, ховаючи і його, і Карлсона від настирливого світла і пильного ока. Карлсон саме на цей розраховував. «Ех!» – хропів він. Нарешті ми втрапили, стиха сказав Філе. Так дитина не хропе, це, мабуть, він. Глянь на цей тустий вальок під укривалом, це, напевне, він. «Ех!» – злізно захропів Карлсон. Йому не сподобалося, що його назвали товстим вальком, видно було схропіння. Ти наготував кайдани? спитав руле. Найкраще накласти їх, поки він прокинеться. Ледь шоркотіло покривало, тоді філей руле важко засопіли. Малий здогадався, що вони зустріли моторошну посмішку страшної, смертельної мумії, яка лежала на подушці. Та, мабуть, вони вже звикли до неї, а може, й справді стали не такі лякливі, бо ні зойкнули, ні втекли, тільки важко засопіли. «Тьху, та це просто лялька сказав Філе трохи спантеличено. Яка ж паскудна, хай і грець, додав він і, мабуть, знову накрив мумію, бо укривало за шорко тіло і лягло на своє місце. Тоді поясни мені, сказав Руле, як вона тут опинилася, адже допіру вона була в передпокій, хіба ні? О, вже ж була, зачудовано відповів Філе. А потім хто тут хропів? Але їм не пощастило дізнатися, хто хропів, бо з передпокою хтось ішов до кімнати. Малий упізнав важку ходу пан нецап і схвильовано подумав, що зараз буде гуркіт гірший, аніж грім. Проте він помилився Гайда в шафу, просичав Філей, не встиг малий утямитись, як злодії зникли в його шафі. Тепер заворушився Карлсон. Спритно, мов їжак, він подріботів до шафи. І замкнув її на ключ. Тоді так само спритно потріпотів назад під ліжко. Наступної миті до кімнати зайшла панна Цап, майже як свята лючія, в білій сорочці і зі свічкою в руці. Малий збагнув що вона коло ліжка, бо побачив коло себе її пальці і водночас почув десь над головою суворий голос. Це ти, малий, був допіру моїй кімнаті і світив ліхтариком? Ні, не я, не подумавши, відповів малий. То чому ти не спиш? недовірливо спитала панна цап, а тоді додала Скинь з голови укривало, бо я не второпаю, що ти кажеш. Почувся шурхіт, то панна цап стягала укривало з того, що вона вважала за голову малого. Потім пролунав голосний зойк Сердешна панна цап, адже вона ще не звикла, як філей руле дивитися на страшних смертельних мумій, подумав малий. Він збагнув, що тепер час вилазити з під ліжка. Однаково його знайшли б, а крім того, треба щось робити з філей руле. Доведеться їх випустити з шафи, навіть якщо викриються всі світові таємниці. Отож малий виліз з під ліжка. Не бійтеся, боязко сказав він. Матінка зовсім не страшна. А от у шафі ой, сидять двоє злодіїв. Панна цап ще не утямилася після зустрічі з матінкою. Вона трималася за серце і важко дихала, та як малий сказав про злодіїв у шафі, вона майже розсердилася. Що тобі за дурниці спадають на думку? Злодії в шафі, не казна, чого!» Та задля певності вона підійшла до шафи і гукнула тут є хтось? Відповіді не було, і панна Цап ще дужче розсердилась. Кажіть, тут є хтось? Якщо нема, то можна принаймні по людському відповісти. Відразу по тому вона почула раптом тихенький стукіт у шафі і переконалася, що малий каже правду. Який ти відважний, вихопилось у неї, щоб ото дитина замкнула в шафі двох великих, дужих злодіїв, ну й відважний. Раптом під ліжком загуркотіло і звідти виліз Карлсон. Уявіть собі, що ні, сказав він. Уявіть собі, що це я їх замкнув. Він злісно позирав то на панну цап, то на малого. Уявіть собі, що це я відважний і найкращий у всьому, сказав він. І розумний, і вродливий, і до того ж ніякий не товстий вальок. Отож бо. Панна цап озатаніла, побачивши Карлсона. Ти. ти!» – вирискнула вона, та потім збагнула, що тепер не час і не місце сваритися з Карлсоном за оладки – на неї чекали важливіші справи. Вона обернулася до малого. Мерщій збуде дядька Юліуса, тоді е, зателефонуємо в поліцію. Ой, та мені ж треба вдягти халат. Панна Цап засоромлено скинула оком на свою сорочку і вибігла з кімнати. Малий також вибіг з кімнати, але спершу вийняв у матінки зуби. Він знав, що тепер вони потрібні дядькові Юліусові. У спальні розлягалося гар пі-пі. пі Дядько Юліус спав собі, як невинна дитина. Тим часом почало благословлятися на світ. У сірому світанку малий побачив склянку з водою, що, як завжди, стояла на нічному столику. Він опустив у неї зуби. Легенько хлюпнула вода. Коло склянки лежали дядькові окуляри, а також Карлсонова торбинка з цукерками. Малий узяв турбинку і засунув у кишеню піжами, щоб віддати Карлсонові. Адже зовсім не обов'язково, щоб дядько Юліус, прокинувшись, побачив турбинку і почав дивуватися, як вона тут опинилася. Малому здавалося, що на столику начебто мало ще щось лежати, А вже ж, дядьків годинник і гаманець, їх не було. Але це вже малого не обходило, йому ж бувелено тільки збудити дядька Юліуса, і він його збудив. Дядько Юліус схопився як ошпарений. Що там знову сталося? Він швидко виловив склянки зуби, вставив їх у рот, а тоді сказав Я таки скоро поїду додому у Вестергетланд, бо тут ночами нема спокою. А як я приїду, то спатиму шістнадцять годин поспіль, далебі. Хат добре, що я приніс йому зуби, подумав малий і заходився пояснювати дядькові Юліусові, навіщо він потрібен, і то негайно. І дядько Юліус поспішився з усієї сили. Малий помчав за ним. Пан нацап вибігла від себе, і всі вони одночасно скочили до кімнати малого. О, любий пане Янсоне, ви собі уявляєте? В хаті злодії? збідкалась пан нацап. Малий найперше заважив, що Карлсона в кімнаті не було. Вікно стояло відчинене, мабуть, полетів до себе додому. От добре, краще й бути не може. Тепер Філай руле його не побачать, та й поліція теж. Так гарно все складається, що аж не схоже на правду. Вони в шафі, сказала панна цап заразом злякано і вдоволено. Але дядько Юліус показав на товстий вальок під укривалом і сказав чи не краще спершу збудити хлопця, тоді вражено глянув на малого, що стояв поряд. Хоч він уже встав, як я бачу, тоді хто ж то лежить на ліжку? Панна ця бздригнулася. Вона добре знала, що лежало на ліжку. Там лежало щось навіть жахливіше від злодіїв. Нічого страшного, відповіла вона. Нема там нічого страшного. Очевидно, щось із казкового світу. Очі дядькові Юліусові заблищали. Він нітрохи не злякався. Ні. Він поплескав по валькові під покривалом. Щось товсте й страшне з казкового світу. Я його мушу побачити, поки візьмуся до злодіїв. Дядько Юліус швидко стягнув у кривало. – засміявся Карлсон, підводячись з постелі. Уявіть собі, що цього разу тут не щось із казкового світу, а тільки любий я. Правда, гарно, я обдурив вас? Панна цап люто витріщилася на Карлсона. Дядько Юліус теж був розчарований. Цей хлопець і вночі тут? запитав він. Так, хоч я йому скручу в'язи, як матиму час. Відповіла панна цап. Тоді злякано схопила дядька Юліуса за руку. Любий пане Янсоне, треба негайно зателефонувати в поліцію. І раптом сталося щось несподіване. З шафи почувся суворий голос «Вичиніть в ім'я закону, ми з поліції. Панна Цап, дядько Юліус і малий дуже здивувалися, а Карлсон розсердився. Он як з поліції. Могли би вигадати щось інше, волоцюги пришелепуваті. Та Філе знову гукнув шафи, що, мовляв, їх оштрафують за те, що вони замкнули поліцію, яка прийшла зловити небезпечного шпигуна. Ти глянь, хитро придумали, міркував собі малий. Отже, будьте такі ласкаві й негайно відімкніть шафу. крикнув Філе. І дядько Юліус слухняно відімкнув шафу. Звідти видобулися Філе й руле, такі сердиті та впевнені, що дядько Юліус і пан Нацап справді повірили, ніби вони з поліції. Кажете, поліція? почав несміливо дядько Юліус, але ж без уніформи. Так, бо ми з таємної поліції, пояснив руле, і прийшли спіймати он того, — Філе показав на Карлсона. Він дуже небезпечний шпигун. Панна цап зареготала страшним сміхом. Шпигун, оце? Ну, знаєте, це ж один зі шкільних товаришів малого, плюгавий хлопчисько. Карлсон зіскочив з ліжка. І до того ж найкращий у класі, палко сказав він. «А ж, бо я вмію ворушити вухами і, звісно, додавати. Однак Філе не повірив він наготував кайдани і загрозливо почав підступати до Карлсона. Карлсон боляче копнув його коротенькою ніжкою. Філе серцем вилаявся і застрибав на одній нозі. Що, дістав синця? вдоволено сказав Карлсон. А малий подумав, що злодії, мабуть, дістають багато синців. Одне око Філе добре підпухло і геть посиніло. Так йому й треба, зрадів малий, хай не приходить сюди красти його власного Карлсона, щоб продати за десять тисяч крон. Кляті злодії! Малий бажав їм стільки синців, скільки може на них вміститися. Вони не з поліції, вони брешуть, сказав він. Я знаю, що вони злодії. Дядько Юліус задумливо почухав потилицю. Дозвольте нам цю справу розплутати, сказав він. Він запропонував усім перейти до вітальні і там з'ясувати, чи філей рула злодії, чи ні. Уже майже розвиднілося. Зірки на небі за вікном поблякли, починався новий день. І малому найдужче хотілося піти собі лягти спати. Замість сидіти тут і слухати брехню Філе і руле. Хіба ви не читали в газеті, що у вас у стаді літає шпигун, сказав руле, витягуючи з кишені газету. Дядько Юліус прибрав гордовитого виразу. Не треба вірити тим нісенітницям, що пишуть газети, сказав він. Хоч я все-таки ще раз прочитаю. Стривайте, я візьму свої окуляри. Він сник у спальні. Але швидко повернувся вже сердитий. Нічого собі поліція, обурився він. Ви прихопили мій гаманець і годинник, будьте ласкаві, негайно витрушуйте їх. Проте Філе рулеє руле собі страх як розсердилися. Що ви собі дозволяєте звинуватити поліцію, ніби вона вкрала гаманця й годинника? заявив руле. Ви не знаєте, що це образа честі, додав Філе. за образу честі поліції замикають до в'язниці. Цього ви теж не знаєте. Карлсон, мабуть, згадав про щось, бо раптом кудись заквапився і примчав назад так само швидко, як дядько Юліус, такий лютий, що аж іскри сипалися. А моя турбинка з цукерками, закричав він. Хто її взяв? Філе загрозливо підступив до нього. Ти в цьому нас звинувачуєш, га? Е, ні, я ще не з'їхав з глузду, правив своєї Карлсон. Про образу честі я пам'ятаю. Але ось що вам скажу якщо той, хто забрав торбинку, не віддасть її негайно ж, то матиме синець і під другим оком. Малий швиденько витяг турбинку і простяг Карлсонові. Ось вона, я просто сховав її для тебе. Тоді Філе глузливо засміявся. От бачите, а все скидали на нас, вирішили, що ми на таке здатні. Панна цап досі мовчала, але тепер і вона взяла слово. Я здогадуюсь, хто поцупив годинника і гаманця, той самий, хто вкрав булочки, оладки і все, що попадало під руку. Вона показала на Карлсона, той розсердився. Що? Не верзіть дурниць, це ж образа честі. Не знаєте хіба що за це карають? Та панна Цап не зважала на Карлсона. Вона хотіла поважно поговорити з дядьком Юліусом. Мовляв, дуже можливо, що ці добродії стаємної поліції. Бо на вигляд вони пристойні, гарно вбрані і таке інше. Адже злодії, звичайно, бувають обдерті, сказала пан Нацап, хоч зроду не бачила злодіїв. Філе і Рулет дуже втішилися. Філе заявив, що він з самого початку помітив, яка вона розумна і незвичайна дама. Він, мовляв, радий, що має нагоду познайомитися з нею. Він навіть удався до дядька Юліуса по підтримку. Правда ж, яка вона ласкава? Ви теж такої думки? Дядько Юліу, зпевне, досі про це не мав ніякої думки, але тепер мусив погодитися, і панна цап соромливо опустила очі й спаленіла. «А як же, така ласкава, як гримуча змія, пробурмотів Карлсон. Він сидів поряд з малим і їв карамельки, аж за вухами лящало. Та ось турбинка спорожніла. Карлсон підвівся і почав підстрибувати по кімнаті. Він підстрибував, немов граючись, проте весь час наближався до стільців, де сиділи філе й руле, і врешті опинився в них поза спиною. Хотілося б ще не раз здибати таку ласкаву жінку, провадив своє філе. Панна цап ще дужче почервоніла і знову пустила очі. Це все добре, ласкаві жінки і таке інше, нетерпляче сказав дядько Юліос, але я хотів би знати, де дівся мій годинник і мій гаманець. Філе і руле ніби зовсім його не почули. Філе до того ж так захопився панною цап, що більше ні на кого не зважав. Правда ж, руле, яка вона приємна, стиха сказав він, але так, що панна цап чула. «Пригарні очі, делікатний чарівний носик, такий, що на нього за всякої години можна здатися. Еге ж, руле? Раптом панна цап підскочила на стільці витріщила очі. Що, що ви сказали? Філе мало не збився з мови. Та я я тільки сказав, почав він, але пан нацап не дала йому докінчити. Ага, наскільки я розумію, ви Філіп, мовила вона й усміхнулася. Майже так само моторошно, як матінка, подумав малий. Філе здивувався. Звідки, ви знаєте? Ви чули про мене від когось? Панна Цап сердито кивнула. Ще б пак не чула. О, Господи, певно, що чула. Тоді це, мабуть, Рудольф? Вона показала на руле. Так, але звідки ви знаєте? Може, в нас є спільні знайомі? запитав Філе. Він зрадів, і в очах його засвітилася надія. Панна цап так само сердито кивнула. Я думаю, либонь, ви знаєте панну Фріду цап із Фрейгатан. Вона ж бо має носа, що на нього за всякої години можна здатися, як і на мій, правда ж? Хоч ваш не такий, як делікатна картоплина, а скидається на гускуватий огірок, сказав Карлсон. Мабуть, Філе все таки не цікавився носами, бо вже не радів. Натомість здавалося, що він хотів би якнайшвидше втекти, і руле теж, та ззаду стояв Карлсон. І раптом пролунав постріл, аж Філе й Руле зляку посхоплювалися зі стільців. Не стріляйте, закричав Філе, бо відчув, як Карлсон притулив йому до спини пальця і подумав, що то пістолет. Ано витрушуйте гаманця й годинника, звелів Карлсон, а то я стрілятиму. Філе й руле нервово пошукали в кишенях, і справді гаманець і годинник упали дядькові Юліусові на коліна. Нате, сказав Філе. Тоді обидва блискавкою метнулися до дверей, їх не було кому спинити. Але панна цап кинулася за ними, вибігла в передпокій, у сіни, навіть на сходи, і гукнула їм на вздогінці. — Фріда дізнається про все. О, господи, як вона зрадіє! Вона сердито стрибнула ще на два східці нижче, ніби намірялася й далі бігти за ними, а тоді знов гукнула. Щоб ноги вашої не було на Фрей, Гатан, бо дійде до крові, чуєте? До крові. Карлсон відслоняє дядькові Юліусові казковий світ. Після ночі філей руле Карлсон запишався ще дужче, ніж звичайно. Щоранку, залітаючи до малого, він будив його вигуком Ось найкращий у світі Карлсон! Найперше він видобував персикову кісточку поглянути, скільки вона виросла, а тоді взяв собі за звичку летіти до дзеркала, що висіло над шавкою малого. Дзеркало було невелике, та Карлсон літав то в один бік, то в другий, щоб якнайбільше побачити себе, бо весь він у ньому не вміщався. Літаючи, він чи то наспівував, чи то приказував щось, і малий дочув, що то була похвальна пісня Карлсонові, яку він сам же таки склав. Найкращий у світі Карлсон. <гум> Вартий десять тисяч крон, лякає злодіїв пістолетом, яке дзеркало тут погане. В ньому видно лише частинку найкращого у світі Карлсона, але те, що видно, дуже гарне. <гум> до міри затовсте, <гум> і найкраще в усьому. Малий був з ним згоден. Він теж вважав, що Карлсон найкращий в усьому. І диво дивне, навіть дядько Юліус був у захваті від Карлсона, адже це він урятував йому гаманця й годинника. Такого дядько Юліус не міг забути першого ж дня. Зате панна цап була така сама лиха до Карлсона, але він на неї не зважав, аби тільки йому вчасно давали їсти, а їсти йому давали. Якщо мені не дають їсти, то я не граюся, казав він задля годиця. Панна цап була брада радісінька щоб Карлсон не грався. Та дарма, бо його підтримували малий і дядько Юліус. Вона щоразу бурчала, коли Карлсон приходив і сідав до столу саме тоді, як вони лаштувалися їсти, але нічого не могла вдіяти, і Карлсон сідав собі далі. Після тієї ночі з філе і руле він вважав, що так і належиться, адже героєві, що приборкав навіть найлютішого хатнього цапа, ні в чому не можна відмовляти. Карлсон, мабуть, трохи втомився. Не так легко цілу ніч досліджувати хропіння, скрадатися, рачкувати і стріляти, бо аж ген пополудні прилетів до кімнати малого і почав принюхуватися, чи з кухні не пахне, бува, чимось смачним. Малий також спав довго і в кілька заходів, поклавши бімбу до себе в ліжко, бо хіба ж виспишся, як ночами доводиться ловити злодіїв? Він прокинувся щойно перед тим, як залетів Карлсон. А збудили його якісь незвичайні страхітливі звуки з кухні. То панна Цап співала на весь голос. Малий ще не чув, щоб вона коли співала, і то був такий спів, що він палко бажав, аби вона швидше замовкла. З якоїсь причини панна Цаб була саме нині в надзвичайному доброму гуморі. Вона перед полуднем навідалася до Фріди на фрейгатан. Може, це її так підбадьорило, бо вона співала аж гуло. Ох, Фрідо, так буде краще для тебе. Але як саме буде краще для Фріди, ніхто не дізнався, бо Карлсон помчав до кухні й гукнув Цейте, цийте, а то люди подумають, що я вас служпаню, як ви так голосуватимете. Панна Цап замовкла і непривітно поставила на стіл тушковане м'ясо. Зайшов дядько Юліус, всі посідали й заходилися їсти. Обідаючи, вони розмовляли про страшну нічну пригоду. І малому здавалося, що тепер справді затишно. Карлсон був задоволений їжею і похвалив панну Цап. Часом вам щастить приготувати м'ясо, що чисто випадково справді буває смачне. На це панна Цап нічого не відповіла, тільки перестала їсти і столила губи. Шоколадний пудинг, що його панна Цап приготувала на другу одміну, також сподобався Карлсонові. Він устиг з'їсти свою пайку, поки ще малий упорався з першою ложкою, а тоді сказав Еге ж, пудинг добрий, але я знаю щось удвічі добріше. А що? запитав малий. Два таких пудинги, відповів Карлсон і присунув до себе ще одну тарілку. Це означало, що панна Цап залишилася без пудингу, бо вона приготувала тільки чотири пайки. Карлсон завважив, що вигляд у неї невдоволений, і застережливо підвів пальця. Не забувайте, що тут є товстуни, яким вадить багато їсти. Властиво їх двоє не називатиму хто саме, але не я і не цей кістяк, мовив Карлсон, показуючи на малого. Панна Цап стулила губи ще міцніше і далі мовчала. Малий злякано зиркнув на дядька Юліуса, але той, напевно, нічого не почув. Він сидів і водно лаяв поліцію. Він зателефонував туди і розповів, як до них закралися злодії, та все дарма, міг би й не клопотатися. Йому сказали, що спершу поліції треба розплутати 315 інших крадіжок і допитувалися, скільки в них чого вкрадено. Але я впорався за поліцію, сказав дядько Юліус, завдяки дуже відважному і спритному хлопчикові. Отож злодіям довелося вернутися додому голіруч. Він ласкаво глянув на Карлсона. Карлсон запишався, мов півень і переможно штовхнув у бік панну цап. Що ви тепер скажете? Найкращий у світі Карлсон лякає злодіїв пістолетом. А все ж дядько Юліус боявся пістолета. Звісно, він був радий і вдячний, що дістав назад свого гаманця й годинника, а проте вважав, що малі діти не повинні ходити з пістолетами. І коли Філей руле чкурнули сходами, малому ще довго довелося пояснювати, що Карлсон злякав злодіїв іграшковим пістолетом, поки дядько нарешті повірив йому. Після обіду дядько Юліус сподався до вітальні викурити сигару. Панна цап мила посуд. Очевидно, навіть Карлсон не міг зіпсувати їй надовго доброго гумору, бо вона знов загула. Ох, Ферідо, так буде краще для тебе. Та раптом вона виявила. Що в кухні немає жодного рушника витирати посуд, і знов розсердилась. Чи мені хто міг би сказати, куди ділися всі рушники? сказала вона, грізно роззираючись по кухні. де дехто міг би, а саме найкращий у світі шукач рушників, відповів Карлсон. Аби ж ви були розважні і щоразу зверталися до нього, як чогось не знаєте. Карлсон помчав до кімнати малого. І вернувся з таким оберемком рушників, що його самого не видно було за ними. Але то були незвичайно брудні, затягані рушники, і панна ца просердилася ще дужче. Де ці рушники були? крикнула вона. Їх позичали в казковий світ, відповів Карлсон. І бачите там ніколи не підмітають під ліжками. Бачите? Так минали дні. Прийшла листівка від мами й тата. Їм гарно подружувалось, і вони сподівалися, що малому теж незле ведеться, що дядько Юліус добре себе почуває і ладнає з малим та панною цап. Про Карлсона вони не згадували, і це його неймовірно розсердили. Я послав би їм листівку, якби мав п'ять ере на Марку, сказав він, і написав би в ній. Так і робіть не цікавтесь, як ведеться Карлсонові і чи він ладнає з хатнім цапом. Не думайте про це. Хоч саме він тут усього допильновує, лякає пістолетом усіх злодіїв, знаходить усі рушники, що були в позичці, і тримає вам у шорах хатнього цапа і все решту. Малий був радий, що Карлсон не має п'ять ер на Марку, бо вважав, що мамі й татові було б не вельми приємно одержати таку листівку. Малий уже спорожнив свою скарбничку і віддав Карлсонові все, що там було. Та Карлсон устиг витратити ті гроші і тепер сердився. Дурниця, та й годі, сказав він, щоб оце коштувати десять тисяч крон і не мати п'ять ери на марку. Як ти гадаєш, чи не купив би дядько Юліус мої великі пальці, га? Малий вважав, що дядько їх не купив би. Але ж він тепер у такому захваті від мене, не здавався Карлсон. Та все ж малий вважав, що дядько Юліус пальців не купить. Тоді ображений Карлсон полетів додому і не з'являвся, аж поки малий, як настала пора їсти, покликав його, смикнув за мотузку від їхнього дзвоника. Мама й тато, певно, боялися, що дядько Юліус не миритиметься з панною цап, То й написали так, міркував малий. Але вони помилилися, виявилося, що дядько Юліус причудово з нею ладнає. Минали дні, і малий помітив, що вони балакають між собою дедалі частіше й частіше. Вони подовго сиділи разом у вітальні, і дядько Юліус розводився про казковий світ тощо, а панна цап відповідала йому так ласкаво і скромно, що аж не вірилося. Невже то справді вона? Нарешті в Карлсона зародилася якась підозра, а надто що панна цап почала зачиняти двері з передпокою до вітальні? Двері там, певна річ завжди були, але ніхто їх ніколи не зачиняв. Може, тому що зсередини вони самі замикалися, і одного разу, як малий був ще дитиною, двері замкнулися, і він не міг вийти. Після того випадку мама вирішила, що досить почепити завіси, а двері не зачиняти. Але тепер, як пан Нацап і дядько Юлію спили ввечері каву у вітальні, їй раптом заманулося зачинити двері, та й дядькові Юліусові також. Бо як Карлсон усе таки туди ввірвався, дядько Юліус заявив, що хлопцям треба знайти якесь інше місце гратися. Він, мовляв, хоче випити кави тихо і спокійно. А я хіба не хочу, дорікнув йому Карлсон. Несіть сюди каву, сигару, все, що належиться. Одначе дядько Юліус вигнав його. Панна цап засміялася вдоволено. Нарешті вона взяла гору. Я такого не попущу, сказав Карлсон, я мушу їх бачити. І другого ранку, як дядько Юліус був у свого лікаря, а панна цап купувала на осінному ринку салаку, Карлсон пролетів до малого з великим свердлом у руці. Малий бачив те свердло на стіні в Карлсоновій хаті. Він запитав, навіщо Карлсон його приніс, але саме тієї миті в шпарі для листів щось зашурхотіло, і малий побіг глянути щоток. На калимку перед дверима лежало дві листівки від босе і від бетан. Малий дуже зрадів, довго читав їх і перечитував, а як скінчив, то Карлсон своє діло вже також скінчив. Він висвердлив у дверях чимале вічко. Ну, Карлсоне, злякався малий. Хто ж сверлить у дверях дірки? Навіщо вона тобі? Як навіщо? Дивитися, що вони роблять, відповів Карлсон. Фе, посоромився б, дорікнув малий. Мама казала, що ніколи не можна підглядати в шпарку для ключа. Твоя, мама, розумна жінка, мовив Карлсон, і каже правду. В шпарку для ключа треба вставляти ключа, видно, самої назви. А це, на щастя, вічко. Ти такий кмітливий, то хіба не чуєш, для чого воно призначене? Еге ж, саме так, сказав Карлсон, перше ніж малий здобувся на якусь відповідь. Він витяг з рота грудочку старої жувальної гумки і заткнув дірку, щоб її не було видно. Гей, гей, сказав він. Давно ми не мали веселого вечора, але сьогодні, мабуть, знову матимемо. Карлсон узяв свердло і полетів додому. Мені треба залагодити ще один справуночок, сказав він, але я вернуся як почнуть смажити салаку. Який справуночок? запитав малий. Легкий незагайний справуночок, за який я принаймні добуду грошей на Марку, відповів йому Карлсон, і він полетів собі. Але справді вернувся, як почали смажити салаку, і за обідом був у чудовому гуморі. Він дістав з кишені п'ять ера і тицнув у руку панні цап. Хочу вас трішки втішити, сказав він. Купіть собі якусь цяцьку на шию або що». Панна цап кинула монету. Я тебе як цяцькну, то не втрапиш куди тікати, сказала вона. Та саме надійшов дядько Юліус, і панна нацап не захотіла цяцькати Карлсона при ньому. Карлсон потім дивувався. Яка ж вона робиться лагідна й чуйна, коли поблизу з'явиться Юлі Любикаска. Панна Пан нацап і дядько Юліус перебралися до вітальні, щоб, як завжди, останнім часом випити вдвох кави. Тепер побачимо, чи вони таки безнадійно погані, сказав Карлсон. Я востаннє спробую мирно з ними домовитись, але потім почну дратурувати нещадно і немилосердно. На подив малому він витяг з кишені сигару, закурив її і постукав у двері. Ніхто не запросив його заходити, проте Карлсон однаково зайшов, кадячи сигарою. Перепрошую, це ж бо кімната для курців. Сказав він, певне, тут можна викорити сигару. Та дядько Юліус цього разу страх як розсердився на Карлсона. Він вихопив у нього сигару, перервав навпіл і погрозив, що як Карлсон ще коли закурить, тоді стане такої прочуханки, що до віку пам'ятатиме. А ще дядько Юліус заборонить йому гратися з малим. Цього він уже допильнує. З Карлсонова губа почала тремтіти. Очі налилися слізьми і злісно блиснули на дядька Юліуса. А я стільки днів був до вас ласкавий. Карлсон люто витріщив очі. Зразу видно було, що він думає про дядька Юліуса. Але дядько Юліус виштовхав його з вітальні, двері знов зачинилися та ще й клацнув замок. Оцього вже досі ніхто не робив. Тепер сам бачиш, що нема іншої ради, треба дратурувати. Сказав Карлсон малому. Він затарабанив кулаками в двері і закричав Ви ж мені зіпсували таку дорогу сигару. Потім засунув руку в кишеню і чимось забрещав, начебто грішми. А тож, щось справді забрещало так, як повна кишеня п'ятаків. Добре бути багатому, сказав Карлсон. Малий стурбувався. Звідки в тебе стільки грошей? Карлсон таємниче моргнув йому. Довідаєшся завтра. Малий ще дужче стурбувався. А що, як Карлсон десь поцупив гроші, тоді він не кращий за філей руле. Може, Карлсон додає не тільки яблука. Малий не знав, що йому й думати, проте він не мав часу на довгі роздуми, бо Карлсон саме обережно, тихенько вийняв з кажувальну жувальну гумку. Ось так, сказав він, припадаючи оком до дірки. Та раптом Карлсон відскочив назад, немов побачив щось страшне. Більшого нахабства й бути не може, обурився він. Що вони роблять? зацікавлено спитав малий. Я теж хотів би знати, відповів Карлсон. Та вони хитро не пересіли!» Дядько Юліус і пан Нацап завжди любили сидіти на невеличкій канапі, що її добре видно крізь вічку, і допіру, як Карлсон заходив із сигарою, вони там і сиділи. А тепер десь ділися? Малий сам переконався в цьому, зазирнувши у вічко. мабуть, пересіли на другу канапу, далі коло вікна, а це страшний підступ і хитрість, заявив Карлсон. Кожен бо, хто має бодай якийсь сором, сідає так, що його можна побачити і крізь шпарку для ключа і крізь вічко, запевняв він. Бідний Карлсон, він опустився на стілецю передпокої і втупився перед себе сумними очима. Цього разу він дав маху. Вся його чудова ідея з вічком пішла на нівець, яке тяжке розчарування. Ходімо гратися до твоєї кімнати, врешті сказав він. Може, серед твоїх речей знайдеться якийсь мотлох і непотріб, щоб ним можна було дратурувати. Карлсон довго нишпорив у шухлядах і в шафі малого, не знаходячи нічого путнього. Раптом він свиснув і витяг довгу скляну трубку, якою малий любив стмухувати горошини. Це типовий мотлох, задоволено сказав Карлсон, якби ще тільки знайти непотріб. І він знайшов непотріб, та ще який. То був гумовий капшучок, такий, що як його надути, то стає великий м'яч. Гей, гей. вигукнув Карлсон. У нього аж руки затремтіли з радісного хвилювання, коли він прив'язував капшучок до кінця скляної трубки. Потім Карлсон приклав губи до другого кінця і надув кулю. Він задоволено хихотів, бачивши, як на жовтому м'ячі, що дуже він його надимав, то більшало намальоване чорною фарбою обличчя. Це може бути місяць, запропонував малий. Нехай буде що завгодно, сказав Карлсон, випускаючи з м'яча повітря. Головне, що з ним можна тротурувати». І добре дратурувати, справді добре, хоч малий так хихотів, що весь час заважав Карлсонові. Гей, гей, сказав Карлсон і обережно засунув трубку із зморщеним капшучком у вічко. Тоді заходився, що сили дути в трубку, а малий стояв поряд і хихотів, О, як би він хотів тепер сидіти на канапі разом з панною цап та дядьком Юліусом, і зненацька побачити великого місяця що повняв її в усій своїй красі, не в небі, ні, тут, у темряві коло дверей. Оцій порі року справжньої ночі не бувало, та все ж у вітальні було досить темно, щоб такий заблукалий місяць здавався таємничим і страшним. Це малий розумів Я можу загарчати, як примара, заявив Карлсон. Подми тепер те, щоб повітря не вийшло. І малий приклав губи до трубки і слухняно почав дути. А Карлсон тим часом найжахливіше примарно загарчав. Ті двоє в кімнаті стрепенулися і, мабуть, помітили місяця, бо звідти почувся зойк, як Карлсон і сподівався. Вони кричать, сказав він задоволено. Тоді пошепки додав Нам треба тікати. Він випустив з м'яча повітря, почулося неголосне шипіння, і м'яч за дверима знов зморщився до невеличкого капшучка. Карлсон квапливо витяг його і так само квапливо заліпив вічко новим кусочком жувальної гумки, а сам спритно, мов їжак, подріботів до свого постійного сховку під стіл у передпокої. Малий якомога швидше шаснув за ним. Наступної миті клацнув засув, відчинилися двері, і панна Цап висунула голову. Це все таки, мабуть, діти, сказала вона. Але за нею вродився дядько Юліус і палко заперечив Скільки вам тлумачити, що казковий світ повний таємничих істот, адже тільки таємничі істоти можуть проникнути крізь замкнені двері. Як ви не розумієте? Панна цап миттю погодилась, мовляв, подумавши, вона все зрозуміла, та вона, мабуть, не дуже хотіла, щоб якась таємнича істота з казкового світу. Заважала їй побути час синку з дядьком Юліусом, бо скоро їй знову пощастило всадовити його на канапу коло себе. А Карлсонові малому лишилося тільки сидіти в передпокої і дивитись на зачинені двері. Могла б бути, й веселіша розвага, міркував малий. І Карлсон теж так міркував. А вже ж, і Карлсон. Саме задзвонив телефон, і малий зняв трубку. Якийсь жіночий голос попросив покликати панну цап. Малий збагнув, що то Фріда з Фрейгатан, і хоч це й негарно зрадів, тепер він мав право заважати пані цап скільки завгодно, і хоч він був чемний хлопчик, та все ж залюбки почав її заважати. Вас просять до телефону. гукнув він, тарабанячи кулаком у двері. Проте нічого не домігся. — Скажи, що я не маю часу, відповіла панна цап. Ані таємничі істоти, ані Фріди не годні були відірвати її від кави з дядьком Юліусом. Малий вернувся до телефону і сказав про це Фріді, але та неодмінно хотіла знати, чого її сестра не має часу, коли можна їй знову потелефонувати і таке інше. Врешті малий сказав Найкраще буде, як ви самі її спитаєте вранці. Тоді поклав трубку і озирнувся. Карлсона в передпокої не було. Малий заходився шукати і знайшов його слід на кухні. Радше у відчиненому вікні. На підвіконні верхи на найкращій маминій мітлі саме хтось лаштувався летіти. Напевне, Карлсон, хоч, на вигляд він скидався на невеличку відьму або чарівницю. Лице чорне, а на голові хустина, на плечах квітчаста відьомська кирейка зі старої кофти. Яку бабуся забула в шафі з господарським начинням, коли востаннє приїздила до них. Ой Карлсоне. злякано гукнув малий, не літай, бо тебе знов побачить дядько Юліус. Це не Карлсон, озвався Карлсон глухим голосом. Це відюга люта й страшна. Відюга? перепитав малий. А що це? Де ж відьма? Так, але ще гірше, відповів Карлсон. Відюги куди лихіші, і як їх розлютити, то вони відразу нападають. Але ж, почав малий, вони найнебезпечніші в цілому казковому світі, заявив Карлсон. Я знаю таких, що як побачить відюгу, то їм аж волосся дибки стає. І відюга вилетіла в синій лагідний червневий присмирк. Малий залишився в кухні і не знав, що йому робити. Та врешті надумав. Він кинувся до кімнати босе. Звідти йому видно було летючу відюгу так само, як дядькові Юліусові та панні цап з вітальні. Повітря в кімнаті було трохи затхле, і малий відчинив вікно. Він визирнув двір і побачив, що у вітальні теж відчинене вікно. Назустріч літній ночі казковому світові. Там сиділи дядько Юліус та панна цап, і сердешні навіть гадки не мали, що на дворі літають відюги – Міркував малий. Вони сиділи так близько від малого, що він чув їхню розмову й мурмотіння, шкода тільки що не бачив їх. Зате відюгу бачив уявіть собі, якби він не знав, що то просто Карлсон, а не правдива відюга, йому кров захолола б у жилах, будьте певні. Бо таким моторошно дивитись, як літають відюги. Можна майже повірити в казковий світ, подумав малий. Відюга двічі пролетіла повз вітальню, заглядаючи у вікно. Те, що вона там побачила, мабуть, здалося дивним, бо навіть не сподобалось їй, бо вона похитала головою. Відюга й досі не помітила малого біля вікна, а він боявся гукнути її. Та він жваво помахав рукою, і тоді відюга його побачила. Вона теж помахала рукою йому у відповідь, і її чорне обличчя осяяла усмішка. Дядько Юліус і пан Нацап, очевидно, не бачили її, бо й далі чути було їхню спокійну розмову та мурмотіння. Та раптом, раптом тишу й спокій літнього вечора розітнув крик. Відюга крикнула ох, як вона крикнула. Мабуть, так, як і повинна кричати відюга. Малий ще з роду не чув такого голосу. Він ніби просто линув з казкового світу. У вітальні вже ніхто не мурмотів. Там запала тиша. А відюга скерувала свій лед до малого, в мент скинула себе хустину й кофту і витерла фіранками босе з сажу з обличчя. Після цього не стало відюги, залишився просто Карлсон, що спритно ховав під ліжко босе одяг, мітлу і все відьомське спорядження. Знаєш що? сказав Карлсон і сердито підступив до малого. Має бути якийсь закон, що забороняє літнім людям так поводитись. Як, що вони робили? запитав малий. Карлсон роздратовано похитав головою. Він тримав її за руку, сидів і тримав її за руку. Її, хатнього цапа. Що ти мені даси за це? Карлсон витріщився на малого, ніби сподівався, що той зумліє і впаде на підлогу самого тільки подиву. А як цього не сталося, він буркнув Ти не чуєш, що я кажу? Вони сиділи і трималися за руки. Отож дурні бувають люди. Карлсон стає найбільший у світі багатій. Далі настав день, що його малий ніколи не забуде. Він прокинувся раненько сам. Найкращий у світі Карлсон не пролетів збудити його своїм вигуком. Дивно подумав малий, а тоді побіг босий до сіней по газету. Він хотів спокійно прочитати подальший шмат оповідання в ілюстраціях, поки дядько Юліус забере в нього газету. Та нині йому не довелося читати оповідання в ілюстраціях. Бідний малий не пішов далі, як за першу сторінку, бо там упав йому в око величезними літерами надрукований заголовок, і його аж облив холодний піт. Заголовок був ось який. Загадку розв'язано, Тонеш шпигун. Під ним красувався знімок моста Вестербру, а над мостом літав, ні, годі помилитися, над мостом літав Карлсон. Був там ще один знімок з близької відстані. На ньому Карлсон стояв і, хитро всміхаючись, показував свій складний пропелер і пусковий гудзик на животі. Малий почав читати і читаючи, плакав. Учора до нашої редакції завітав незвичайний гість. Вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік розквіті сил. Згідно з його власним описом, прийшов вимагати від нас десять тисяч крон, бо ж це, мовляв, він, а не хто інший летюча загадка васа стаду. і ніякий він не шпигун. Ми повірили йому, я шпигую тільки за такими, як хатній цап і Юлі Любикаска, заявив він. Це звучало дуже по-дитячому і невинно. Наскільки ми могли збагнути цей шпигун, просто незвичайно товстий школяр, найкращий у класі, як він сам каже, але цей хлопець має таку річ, який кожна дитина може позастрити, а саме невеличкий мотор, що дає йому змогу літати. Ви самі бачите його на знімку. Той мотор зробив найкращий у світі винахідник, запевняв хлопець, однак відмовився докладніше про це розповісти. Ми зауважили, що той винахідник міг би стати мільйонером, якби почав масовий випуск таких моторів. Проте хлопець сказав «Щиро дякую, ми не хочемо, щоб у повітрі літало повно дітей, досить мене й малого. На цих словах малий усміхнувся подумати лишень. Карлсон усе таки хоче літати тільки з ним і більше ні з ким. Він засупів і почав читати далі. Треба визнати, що хлопець поводився не зовсім нормально, розмовляв плутано, відповідав на наші запитання дуже чудно, навіть не хотів назвати своїх батьків. Моя мама, мумія, тато, Йон плунт, врешті сказав він, більше з нього не пощастило нічого витягти. Плунт звучить по англійському, отже, мабуть, його батько англієць, в кожному разі він здається відомий літун, якщо ми добре зрозуміли хлопцеві балаканину. Батькову цікавість до літання успадкував син. Хлопець вимагав негайно сплатити йому винагороду. «Це я повинен її дістати, а не філей, руле чи якийсь інший злодій, сказав він, і захотів, щоб йому сплатили самими п'ятаками, бо це, мовляв, єдині правдиві гроші. Він пішов від нас із повними кишенями п'ятиерових монет і сказав, що по решту винагороди приїде з тачкою, тільки на її роздобуде. І не розтринькайте моїх грошей, а то прилетить від дюга і забере вас, пригрозив він. У кожному разі це було дуже цікаве знайомство, хоч ми й не зрозуміли всього, що він казав. Не забувайте, що ви заплатили десь тільки за один великий палець були його останні слова. Потім він вилетів у вікно і зник у напрямку васастаду. Дивно, проте хлопця звати не плунт, як його батька, а чомусь він теж відмовився пояснити. І нізащо не хотів, щоб його прізвище попало в газету, бо цього не бажає малий, заявив він. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика, отже, ми не можемо зрадити, як хлопця на ім'я, хіба скажемо, що воно починається на Карл, а закінчується на сон, бо коли хтось не бажає, щоб його прізвище попало в газету, то він, здається, нам має на це право, тому ми будемо звати хлопця просто хлопцем, а не Карлсоном, як він властиво зветься. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика, промурмотів малий і знову засупів. Потім підійшов до мотузки і дав сигнал, що означав приходь. І Карлсон прийшов. Він загув у вікні бадьорий і веселий, як джміль. Є щось особливе в сьогоднішній газеті? хитро запитав він, видовбуючи персикову кісточку. Прочитай мені, бо там, мабуть, таки є щось цікаве. Ти не маєш ніякого сорому, сказав малий, не розумієш, що тепер усе пропало. Тепер ані тебе, ані мене не лишать у спокої. Кого, по твоєму, лишать у спокої? запитав Карлсон і витер брудні пальці піжамою малого. Хай буде гей, хай буде гоп і бом і па, а то я не граюся, наскільки я розумію. Ну, читай. І поки Карлсон літав перед дзеркалом та милувався собою, малий читав йому газету. Він пропускав такі слова, як незвичайно товстий тощо, які б могли образити Карлсона, але решту прочитав від початку до кінця, і Карлсон набундючився з гордощів. Цікаве знайомство, це я, а то ж у газеті написано самоправду. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика, прочитав малий і несміливо зиркнув на Карлсона. Це теж правда. Карлсон спинився, щоб подумати. «А вже ж, хоч як дивно, трохи знехотя признався він, «А вже ж, Уяви собі, що дехто любить такого дурного хлопчиська, як ти. Але це, звісно, через мою добрість, бо я найдобріший і найласкавіший у світі. Читай тепер далі. Та малий не міг читати далі, аж поки проковтнув клубка, що підкотився йому до горла. Отже Карлсон таки його любить. Якщо це правда, то все інше йому байдуже, хоч би що сталося. Еге ж я добре придумав з прізвищем, щоб вони не писали його в газеті, спитав Карлсон. Це тільки задля тебе, бо це ти хотів тримати мене в таємниці, у великій таємниці. Потім він схопив газету і довго роздивлявся закоханими очима обидва знімки. Аж не віриться, що я такий вродливий, сказав він. І до доміри затовстий, аж дивно. Ось глянь. Він підсунув газету малому під ніс. Але відразу ж забрав назад і палко поцілував знімок той, де він показував пусковий гудзик. Ох, мені кортить закричати ура, коли я бачу себе, сказав він. Проте малий вихопив у нього газету. В кожному разі пан Нацап і дядько Юліус не повинні цього бачити, сказав він. Нізащо в світі не повинні бачити. Він засунув газету як найдалі шухляду свого письмового столу. А за хвильку зазирнув дядько Юліус і запитав: У тебе газета, малий? Малий похитав головою. Ні, не в мене, адже газета була не в нього, а в шухляді, пояснив потім малий Карлсонові. А втім, дядько Юліус начебто не дуже цікавився газетою. Він, мабуть, думав про щось інше, куди приємніше, бо був якийсь надзвичайно веселий. До того ж він ішов до лікаря востаннє. А за кілька годин дядько Юліус мав уже їхати додому у Вестер Панна цап допомогла йому вдягти піджака. Малий з Карлсоном чули, як вона напучувала дядька Юліуса. Хай він застебнеться аж під шию, хай дивиться на машини, як переходитиме вулицю, хай не курить із самого ранку. Що це напало на хатнього цапа? здивувався Карлсон. Вона думає, що це її чоловік, чи що? А вже ж, то був день повний несподіванок. Не встиг дядько Юліус вийти, як панна цап кинулась до телефону, а що вона розмовляла дуже голосно, то малий з Карлсоном чули кожне її слово. Алло, це ти, Фрідо? жваво почала вона. Якся маєш? Твій ніс іще цілий? Кажеш, що цілий. Ну, а моїм можеш більше не журитися, бо я наміряюся забрати його з собою у Вестер Гетланд. Ага, я туди саме переїжджаю. Ні, не ну, як хатня робітниця, а я одружуюсь, така вже, як є. Що ти на це скажеш? Еге ага, ж, із Юліусом Янсоном, щоб ти знала, саме з ним. «Да, леді оце з тобою розмовляє не хто інший, як пані Янсон, Люба Фрідо. Ти, мабуть, схвильована, я чую, що ти плачеш. Ну, годі, Фрідо, не реви, ти ще собі підчепиш якогось іншого злодія. «А вже ж». Ну, я не маю часу довше балакати. Мій наречений ось ось прийде. Я тобі потім більше розповім, люба, Фрідо. Карлсон витріщився на малого. Чи, бува, нема якихось гірких і швидкодіючих ліків для тих, хто з'їхав з глузду? запитав він. Бо якщо є, то дядькові Юліосові треба дати їх велику дозу, і то негайно. Малий не знав таких ліків. Карлсон жалісно зітхнув, а як дядько Юліус вернувся від лікаря додому, він тихо підступив до нього і тицнув йому в руки п'ять ере. Навіщо вони мені? запитав дядько Юліус. Купіть собі щось приємне, зітхаючи, сказав Карлсон. Чимось вам треба втішитись. Дядько Юліус подякував, але, мовляв, він і без п'яти ере радий і щасливий. Хоч ви, хлопці, звичайно, зажуритесь, як дізнаєтеся, що я думаю забрати від вас тітку Гільдур. Тітку Гільдур? перепитав Карлсон. А хто вона в біса така? І як малий пояснив йому, хто це, він довго реготав. Дядько Юліус і далі розводився про те, який він щасливий. Він, мовляв, ніколи не забуде тих днів, що тут перебув. По перше, йому так дивовижно відслонився казковий світ. Звісно, часом бувало й страшно, коли за вікном літали відьми. Він не заперечує, але ж. Не відьми, поправив його Карлсон, а віддюги, люті й страшні. В кожному разі почуваєш, що ти живеш у тому самому світі, що й твої предки вів своєї дядько Юліус, і помало пізнаєш його. Але ці дні дали йому щось іще краще він знайшов казкову принцесу, яку звати Гільдур. Незабаром буде й весілля. Казкову принцесу, яку звати Гільдур? перебив Карлсон, і очі йому заблищали. Він зареготав, потім глянув на дядька Юліуса і похитав головою, а тоді знову зареготав. Панна цап ходила по кухні така весела, як ніколи. Мені також подобаються відьми», – сказала вона. Бо якби та погань не літала за вікном і не злякала нас учора ввечері, то ти, Юліуса, не кинувся б мені в обійми, і цього б ніколи не сталося. Карлсон аж підскочив. Е, все це добре, але, почав він, тоді здвигнув плечима. Ну, та хай, дурниці, не варто й згадувати, хоч я не думаю, що у вас у знайдеться багато відюг. А панна Цап, думаючи про весілля, дедалі більше захоплювалася. Ти малий будеш моїм свідком, сказала вона. Я пошию тобі чорний оксаметовий костюмчик». «О, Який ти будеш гарненький? Малий стригнувся. Чорний оксаметовий костюмчик, Так крістері гоніла луснуть зі сміху. Зате Карлсонові було вже не до сміху. Він розсердився. Я не граюся, якщо також не буду свідком, заявив він. Я хочу мати чорний оксамитовий костюмчик і бути гарненький. А то я просто не граюся. Тепер уже зареготала панна Цап. «А як же? ото було б гарне весілля, якби ми взяли тебе до церкви. Я теж так гадаю, захоплено сказав Карлсон. Я стояв би позад вас у чорному оксамитовому костюмчику, весь час ворушив би вухами і подеколи салютував, бо на весіллі має бути салют. Дядько Юліус був такий щасливий, що хотів, аби всім було весело. Він сказав, що Карлсон, звичайно, теж піде з ними. Проте панна Цап заявила, що як їй доведеться брати Карлсона за свідка, то краще вона взагалі не виходитиме заміж. Настав вечір. Малий сидів у Карлсона на ганочку і дивився, як западав присмерк і як спалахувало світло навколо увасаді по всьому Стокгольмі, скільки було видно. Так, був уже вечір. Малий сидів поруч з Карлсоном, і йому було дуже гарно. Десь у Вестергетланді поїзд саме доїхав до невеличкої станції, і з нього висів дядько Юліус. Десь по Балтійському морю плив білий корабель із мамою й татом. Панна цап була на Фрейгатан і втішала Фріду. Бімбо вже згорнувся калачиком у своєму кошику, а тут, на даху, сидів малий поруч із своїм найкращим приятелем, і разом з ним булочки з торбинки, смачні свіжі булочки панни Цап. І їм було дуже гарно. А все ж малий був стурбований. Адже той, хто хотів бути Карлсонові найкращим приятелем, ніколи не мав спокою. Я ж пояснював тобі, як тільки міг, сказав малий. Я тебе пильнував ще й як пильнував, але тепер не знаю, що буде далі. Карлсон узяв ще одну булочку і проковтнув її цілу. Який ти дурний. Адже вони тепер не можуть здати мене до редакції газети і дістати цілу купу п'ятаків. Я їм усі карти сплутав, а вони лишилися ні з чим. Розумієш? Філе, руле цілий табун, таких, як вони. Малий теж узяв собі булочку і задумливо надкусив шматочок. Ні, ти сам дурний, сказав він. Цілий вас остатки кишітиме людьми. Не один йолоб захоче подивитись, як ти літаєш. Спробує викрасти твого мотора і таке інше. Карлсон захихотів Ти справді так гадаєш? А що, як ти не помиляєшся, тоді нам таки часом випаде веселий вечір. Веселий вечір? обурився малий. «Та ж ми з тобою не матимем ані хвилини спокою. Карлсон захихотів ще вдоволеніше. Ти справді так гадаєш? Будемо сподіватися, що так і вийде. Малий розсердився. Добре. Але як ти даси собі раду? серцем спитав він. Що ти робитимеш, коли сюди напхається повно людей? Карлсон схилив на бік голову і глянув з-під лоба на малого. Ти сам знаєш, що на це є три способи дратурувати, жартувати і виступати. І Я наміряюся застосувати їх усі три. Він так лукаво дивився на малого, що той не витримав і засміявся, хоч йому було не дуже весело. Спершу він тільки пирхнув, ледь-ледь, та потім у ньому бульбашками піднявся до горла сміх, і що дужче він сміявся, то вдоволеніший ставав Карлсон. Гей, гей, сказав він і так штовхнув малого, що той мало не звалився з ганочка. Тоді малий ще дужче засміявся і подумав, що, мабуть, аж тепер почнеться щось справді веселе. А Карлсон сидів на східцях і замиловано дивився на свої чорні великі пальці, що повисовувалися з дірок у шкарпетках. Ні, їх я вже не продаю, сказав він, і не проси мене малий, адже ці пальці належать найбільшому у світі багачеві і вже не продаються. Він засунув руку в кишеню і вдоволено забрящав своїми п'ятаками. Гей, гей! Багатий і вродливий, і розумний, і до міри затовстий чоловік у розквіті сил це я, найкращий у світі Карлсон, у всьому найкращий. Розумієш, малий? Розумію, відповів малий. Але в Карлсонових кишенях було ще щось, крім п'ятаків. Там був також іграшковий пістолет. І малий не стямився, як Карлсон стрельнув. І то так гучно, аж луна покотилася по всьому васастаді. Ну, от, починається, подумав малий, побачивши, що в навколишніх будинках відчиняються навстіж вікна і чути обурені голоси. А Карлсон заспівав, киваючи влад собі чорними пальцями на ногах. Хочу я стріляти, хочу я гуляти, собі бісе, собі бісебом. І щодня я хочу з кимось жартувати бо боси бісебом. Хай буде гей, хай буде гоп і бом і па. Мене всі люблять, бо я найкращий, бо я це я. Бо-гой-гой-гой, бо ой-ой-ой, бо і бо собі баси біси бо бі бом. Кінець. Якщо вам сподобалось слухати про пригоди малого і Карлсона, що живе на даху, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!